На Покровському центральному кладовищі кипить робота. Аби підготувати цвинтар до комунальних днів, тут працює важка техніка. Людей багато, усі намагаються навести лад на могилах родичів, тож і комунальникам ніколи відпочивати. Якщо брати, наприклад, центральне кладовище, самосвалами було вивезено в районі 500 кубічних метрів. Сегодня будет вывезено еще в районе 150-200 кубических метров. И вот этими вот большими лодками, мусорными баками, тоже около 200 кубических метров вывезено уже на сегодняшний день. И каждый день производится вывоз. І така робота з великого прибирання кипить на усіх кладовищах Покровської громади, а їх майже 6 десятків. Всего задействовано порядка, наверное, 25-30 контейнеров больших. Это общий объем мусора. Плюс работа, плюс большая спецтехника, это форды. Поток очень большой. Даже на следующий один день мы убрали, на следующий день появляются опять те же самые горы мусора. То есть очень большая территория, очень много нужно работать. Окрім того, що ведеться постійна санітарна очистка кладовищ, на них регулярно завозиться пісок. І те, що комунальники дійсно працюють, не покладаючи рук, відзначають і покровчани. Тільки що машини працювали. Я зовні не бачила, але машини працювали. Ну так, ідете по центральній алеї, багато сміття? Ні, працюють. Ну, я вважаю, що положительно. Комунальники обіцяють, що у такому доглянутому стані кладовища будуть не тільки до поминальних днів, а й після них.